В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Учора в Одесі відбувся фінальний етап обговорення на форумі «Відновлення Одещини». Про проблеми громад говоримо в цій годині. До нас завітали Габріель Абрахам, керівник проєкту USAID «Говерла», та Лариса Севр'янова, перекладачка, завдяки якій ми все зрозуміємо. Дуже дякую, що ви тут. Вітаю вас. І найперше, я хочу запитати про сам проєкт. USAID охоплює 80 громад в Україні, понад 80 навіть. Розкажіть про свої потужності, про бюджет і в яких областях представлені. I would like to ask you the first question about the project itself. As we know, it supports more than 80 communities. Could you please speak about the capacities of the projects and in which oblast it is present? It is present. The project has partnerships with seven oblasts and more than 100 hromadas. The oblasts where we have partnerships with include Lviv, Zakarpattia, Rivne, Volyn, Zhytomyr, Poltava, Odessa, Chernihiv, Sumy, Mykolaiv, and Kharkiv. 11 областей in total. Наш проєкт співпрацює з 100 громадами в 11 областях. Ми співпрацюємо з такими областями, як Львівська, Закарпатська, Волинська, Рівненська, Житомирська, Полтавська, Одеська, Чернігівська, Сумська, Миколаївська і Харківська. Загалом 11. Учора в Одесі відбувся фінальний етап обговорення на форумі «Відновлення Одещини». Яка ваша місія на ньому? Yesterday in Odessa hosted the final forum of what was your mission on that? Hovela started working with Odessa on developing a regional development strategy in April. Верла розпочала роботу з Одеською областю у квітні по розробці стратегії регіонального розвитку. В цьому році, перепрошую. This year. This year. Так. The activity for developing the strategy was done in cooperation with the Regional Development Authority agency, and it was done in five pillars. Розробка стратегії відбувалася у співпраці з агенцією регіонального розвитку, і вона проходила мала п'ять основних компонентів. The first one was on safety and integration. Перший компонент стосувався безпеки та інтеграції. Second was on health and recovery. Другий – охорона здоров'я та відновлення. Third was on transportation and infrastructure. Третій компонент – транспорт та інфраструктура. The fourth was on economic development. Четвертий – економічний розвиток. And yesterday's was on harmonization and cross-border cooperation. І п'ятий, який відбувся вчора, стосувався гармонізації та транскордонного співробітництва. In total, these five chapters form the strategic plan for Odessa. І разом ці п'ять глав мають сформулювати план стратегічного розвитку Одеського регіону. We believe that this is a model way of developing a regional development strategy, and now we will adopt the same approach in other partner oblasts. Ми вважаємо, що саме так повинна розроблятися стратегія регіонального розвитку, і Одеса стане зразковою областю, і потім ми застосуємо той самий підхід при розробці стратегії в інших областях. На вашу думку, чим цікава Одещина? Що у нас є такого особливого, що виділяє з-поміж інших регіонів України? What is so interesting in Odessa region? What is so special about it that distinguishes it from out of other regions of Ukraine? In all of our engagements with the Oblast Military Administration, the Regional Development Agency, and the Hromadas, we have found a true partnership and engagement from our partners.
При всій нашій роботі чи контактах з обласною військовою адміністрацією, з агентством регіонального розвитку або з громадами, ми бачимо дійсно, що вони зацікавлені і готові співпрацювати. And a true commitment to local government strengthening, which is the cornerstone of Avella's activity. А також ми бачимо справжню готовність посилювати місцеве самоврядування, що є наріжним каменем роботи нашого проєкту. Говорила долучається до реалізації проєкту з аналітичним порталом. Що це за напрямок роботи? Розкажіть. Говорила will engage to the project on the analytical portal. What is this about? Could you tell more? The analytical portal is a very complex digital tool that gathers information from many, many sources, including satellite imagery, to form database for data visualization, decision making, and planning. Аналітичний портал – це такий складний цифровий інструмент, який збирає інформацію з багатьох джерел, в тому числі з супутникових знімків. І ця інформація використовується для прийняття рішень і планування. The analytical portal has been implemented in a number of oblasts, and we plan to continue doing this in Ukraine. Аналітичний портал було запроваджено в ряді областей, і ми плануємо продовжувати цю роботу в Україні. This tool has attached to it a number of dashboards. Цей інструмент супроводжується певною кількістю дашбордів. And the dashboards are tailored to the needs of that specific oblast. І дашборди відповідають потребам конкретних областей. In some instances, the dashboards can be used for finding accommodation for IDPs. В певних випадках області використовують дашборди для того, щоб розмістити ВПО. In some instances it can be used for marketing for investment. В деяких випадках для маркетингу, для інвестицій. In some instances it can be used for budget monitoring and budget execution monitoring. Також для моніторингу виконання бюджету. In Poltava, they have close to 30 dashboards that have been developed for use. В Полтаві є близько 30 дашбордів, наприклад, в Полтавській області. Цей портал складається з близько 30 дашбордів, які вони розробили для свого власного використання. In Lviv, it has been instrumental in rapidly finding places and permits for businesses that have relocated to Lviv, as well as IDPs. У Львові цей портал використовувався для того, був розроблений і використовувався для того, щоб швидко, насамперед швидко знайти місце розташування для релокованого бізнесу і для ВПО. The interactive map allows for many processes to be done in an online platform and with minimal engagement with government officials. Завдяки інтерактивній карті багато процесів можна здійснити онлайн і з мінімальним залученням урядових службовців. As such, it's a very powerful tool for creating transparency in governance and equal service to all citizens. І таким чином, ці портали стають ефективним інструментом для забезпечення прозорості уряду, а також для забезпечення рівних можливостей для усіх громадян. Finally, I should say that the interactive map is a novel solution, but I do believe it's a very powerful tool that is a leader in local government strengthening globally. І я хочу сказати, що інтерактивна мапа – це інноваційне рішення. Але в той самий час це є інструмент для посилення врядування на глобальному рівні, не лише в Україні.
Як зарекомендувала себе цей проєкт? Які результати? Чи є якісь вже підсумки роботи? Are there any results of this work? Very significant results. Дуже значні результати. We can attribute more than 20 million hryvnias in investment in Lviv as a direct consequence of the interactive map. Ми можемо сказати, що у Львові було залучено інвестицій на суму до 20 мільйонів гривень завдяки використанню цього інтерактивного порталу. The finding of accommodation for IDPs that have moved to Lviv has been reduced from 2 weeks to instant. Час, який вимагав раніше, вимагав для того, щоб розмістити ВПО у Львові, раніше треба було до 2 тижнів. І використання інтерактивного порталу дозволило зменшити цей час до моментального знаходження розміщення. And now fire brigades are also using it for emergency response. Також пожежні бригади використовують цей портал для реагування на надзвичайні ситуації. So there is very tangible results from the interactive map, yes. Тобто, так, ми можемо стверджувати, що використання інтерактивних порталів приносить дуже значні осяжні результати. USAID Гуверла має план підтримки Одеської області на 2024 і аж до 2027 року. Які основні напрямки? The USAID Gvarla activity plans to support Odessa Oblast in 2024 and through 2027. Mm-hmm. What are the main areas of support? The support for Odessa is quite broad. Підтримка Говерлою Одеської області буде досить широка. We will support with legislative reform at the national level as well as subnational level. Ми будемо підтримувати реформу правової бази як на національному, так і на субнаціональному рівнях. For example, the legislation on cross-border cooperation, which will allow municipalities to make partnerships across the border to European municipalities. Наприклад, ми підтримуємо внесення змін в законодавство по транскордонному співробітництву. Цей закон дозволяє громадам формувати партнерство з закордонними громадами. And most legislation that affects local government's authorities, boundaries and administration. А також ми підтримуємо розробку або внесення змін в більшість в законодавчу базу, яка стосується меж населених пунктів, адміністрування та місцевого самоврядування. On local government strengthening, there's a myriad of activities that Gvarla will be engaged in. Також Gvarla буде задіяна в мільярди заходів щодо посилення, які стосуються посилення місцевого самоврядування. This includes the interactive map. Ну, наприклад, це запровадження інтерактивних порталів. This includes spatial planning. Просторове планування. This includes other digital tools. Розробка інших цифрових рішень. This includes intermunicipal cooperation. Міжмуніципальне співробітництво. Intermunicipal cooperation is very broadly defined. Міжмуніципальне співробітництво має дуже широке визначення. That is to say within the oblast, within Ukraine, within the European context, and even to partner municipalities in the US. Тобто це співробітництво між громадами в межах одної області, в межах України, співробітництво українських громад з європейськими громадами, а також з громадами в Сполучених Штатах. We'll also be helping with local economic development strategies. Також ми допомагаємо з у розробці стратегії місцевого економічного розвитку. We are assisting local governments with developing advocacy mechanisms through
local government associations. Ми також допомагаємо органам місцевого самоврядування розробити механізми адвокації через асоціації органів місцевого самоврядування. We are helping with youth empowerment and youth internship programs. Також ми підтримуємо розширення можливостей і прав молоді і стажування молоді в органах місцевого самоврядування. We provide training in a number of areas within the local government. І також ми проводимо для службовців місцевого самоврядування тренінги, навчання в по цілому ряду тем. This gives you a sense of what we do. Це так, щоб ви мали розуміння про те, що ми робимо. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну українські громадяни дуже не розуміють, у них є така невизначеність майбутнього. І дуже хочеться знати, що завтра все буде стало і стабільно, хоча б завтра. Тому найближчий план Гуверли на наступний рік на Одещині. Що будете робити? Full-scale invasion made our citizens lose their confidence in the future. So we would like to hear the nearest plans of Hoverla. What's going to happen next year? What Hoverla is going to do next year? I would disagree with you. Я тут з вами не погоджуся. I find the resilience of Ukrainians to be very inspiring. Стійкість українців вражає і надихає. And it's this resilience that actually inspires me and our project. І саме ця стійкість надихає мене і весь наш проект. I also believe that local governments have been at the front of this war and at the rear of this war. І я, на мою думку, органи місцевого самоврядування, вони знаходяться як на лінії фронту, так і в тилу цієї війни. It is the local governments that actually have been instrumental in keeping the Russian aggression at bay. І саме органи місцевого самоврядування допомогли стримати російську агресію, устримуванні російської агресії. Of course, I don't mean to take away credit from the military, which is fighting heroically and valiantly, but the local governments have been very instrumental. Звичайно, я не хочу сказати, що тут немає заслуги ЗСУ, які так героїчно борються з російською агресією, але органи місцевого самоврядування також зіграли свою героїчну роль у стриманні агресії. So, for Hoverla project, we will continue to support the decentralization reform. We will continue to support strengthening of local governments. We will continue to strengthening the ability of subnational local governments to respond to the needs of their population. What changes is how we do it. Отже, проект Hoverla в наступному році продовжить підтримувати реформу децентралізації, посилення органів місцевого самоврядування, покращення їхньої спроможності реагувати на потреби їхніх громадян. Що зміниться, це те, як ми це будемо робити. We don't have the luxury, as before, to be traveling, to be having in-person meetings, or having information as readily available or predictable. На жаль, у нас більше немає такої розкоші, як, наприклад, поїздки для того, щоб провести якісь фізичні зустрічі з людьми або інформація, яку нам надають, дуже часто швидко втрачає актуальність. And so digital tools have become much more prominent, and in this area Ukraine is actually a very receptive partner. Отже, в цій ситуації цифрові інструменти стають все більш помічними, і Україна дуже добре сприймає такі різні новаторські ідеї в цифровому світі. Як місцеві громади реагують на вас і наскільки жителі Одещини готові включатися в процеси децентралізації, фактично брати на себе відповідальність? How do local communities, what is the attitude of local communities towards Odessa and are they ready to step in and engage in decentralization processes?
I can say the citizens, not the local government. No, how do the local communities respond, and are the citizens ready to participate? We do an annual citizens perception survey. Ми щороку проводимо опитування думки громадян. And overwhelmingly, the citizens have faith in their local government. І загалом, і здебільшого, громадяни вірять в органи місцевого самоврядування. Overwhelmingly, the citizens know how to get information from their local government. Загалом, громадяни знають, як отримати інформацію від органів місцевого самоврядування. Perhaps not everybody understands the nuances of decentralization, perhaps. Може, не всі розуміють дрібні нюанси децентралізації. But if they know how to access their local government, that's the essence of decentralization. Але якщо громадяни знають, як доступитися до органів місцевого самоврядування, в цьому ж і полягає суть децентралізації. And conversely, if the leadership of local governments know that they are beholden to their citizens, that too is the essence of decentralization. І з другого боку, якщо керівництво місцевого самоврядування, якщо місцеві лідери знають, що вони відповідальні перед своїми громадянами, в цьому також суть децентралізації. А як місцеві ради готові включатися до роботи і взаємодії з вами? Чи бачите ви прогрес? Are the local councils ready to engage and cooperate with Hoverla? Do you see, is there progress? The communities that we partner with were selected having assessed their ability and willingness to partner and engage with Hoverla. Коли ми відбирали громади, які стали партнерками проекту Hoverla, ми оцінювали їхню здатність і готовність співпрацювати. So that is a foregone conclusion even when we started our engagement with them. Тобто, це ми це знали навіть до початку нашої співпраці, що вони будуть спроможні, так? They are capable. От про громади-партнерки. Хто з них найяскравіший, найкраще, можливо, справляється? Так, кого б ви виділили? Або, можливо, у вас є кейс з Одещини, який хочете розказати? Speaking about Hoverla partner communities, which of the partner communities could be most named as most distinguished, as most prominent case? Maybe there is a case in Odessa Oblast that you would like to speak about. I think you're putting me on the spot here. Ну, ви тут впіймали. There are different communities that have different different strengths. Громади різні, і кожна громада має свою сильну сторону. There are some municipalities that are very much focused on economic development and are quite visionary in the way they develop economic activities. Деякі громади дуже сильно, дуже орієнтовані на економічний розвиток. І в них є дуже сильне бачення свого економічного розвитку. We have others that are very strong in youth empowerment. Інші громади, їхня сильна сторона полягає в тому, що вони розширяють можливості молоді. We have others that are very strong in urban planning and tourism development. Ще інші громади, їхня сильна сторона – це містобудування і розвиток туризму. What we try to do through the Hoverla project is to actually find intermunicipal cooperation mechanisms where one leader can support the other. Ми в Hoverla намагаємося визначити можливості для міжмуніципального співробітництва, для співробітництва між громадами, де одна громада, лідер в певній галузі, може підтримувати інші. Реформу децентралізації в Україні вважають одну з найвдаліших. Як ви в цілому оцінюєте її? The decentralization reform in Ukraine is referred to one of most successful reforms. How would you evaluate it? Without a doubt, it is one of the most successful. Без сумніву, це одна з найуспішніших реформ. I have worked in this field for the last 25 years.
Я працюю в цій сфері вже протягом останніх 25 років. I have not seen anything to this degree. Ніколи не бачив нічого такого масштабу. And the decentralization reform is being tested by the aggression. І більше того, реформа децентралізації була випробувана російською агресією. And it still stands very strong. І вона і далі залишається потужною. So I am very, very optimistic that, number one, Ukraine will be victorious. Тому я дуже оптимістично налаштований. По-перше, я вірю в те, що Україна переможе. And number two, decentralization reform is part of the formula for that victory. І, по-друге, реформа децентралізації – це складова формули перемоги. Ну, з огляду на вашу високу оцінку реформи децентралізації, то якими будуть українські громади вже завтра або через рік, на вашу думку? Based on your high appreciation of decentralization reform, what is your vision of Ukrainian communities tomorrow or in one year? What they would be like? Tomorrow is going to be tough. Завтра буде складним. We can't lose sight of the fact that the Russian aggression is affecting every aspect of life. Ми не можемо випускати з виду той факт, що російська агресія негативно впливає на всі аспекти нашого життя. But the communities will come through this. I'm confident of this. Але я впевнений, що громади це здолають. Дуже вдячна вам за розмову і дякую, що знайшли час. Залучилися до нашого ефіру. Цієї години були. Thank you very much and I appreciate your time. Габріель Абрахам та Лариса Севр'янова. Були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.